стали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у Вертепі, в Вертепі, сам Ісус з'явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У Вертепі, в Вифлеємі, породила діва сина. Ісусом його назвала, у ясельцях колисала. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, співає весь світ. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос народився!